Привіт! Сьогодні я заїхав до нового готелю. Готель Sunlight Hotel. Клеопатра Sunlight Hotel. 3 зірки. Подивимося, що тут, як. Заселили мене, ще поки не заселили. Дали браслет, оділи. Зараз десь 1 година дня. 13 година. Сказали, піди пообідай. Після обіду сказали, дамо номер. Так що так от. Правили поїсти. Зараз знімемо, що тут поїсти, що тут є взагалі готель, територія. Ну, вона тут невелика. Є басейн, я вже бачив. І так от. Подивимося, що тут є, як зустрічають, яка кімната. Все покажу. Це така от особливість, готель знаходиться зразу біля автовокзалу. Дивіться. Зразу автовокзал. Зараз час обіду вже, він тут триває з 12:30 до 14. Дивіться, багато овочів. Одразу хочу сказати про концепцію. Це бюджетний all-inclusive. І в умовах високих цін на продукти в Туреччині акцент на овочах, локальних сирах, зелені та гарнірах. Ну, асортимент м'ясних страв, скажу чесно, тут дуже скромний. Але все приготоване, виглядає і на смак дійсно смачно. До речі, бар працює лише з 11 ранку до 9 вечора. З одного боку це економія для готеля, з іншого це менше шансів того, що вночі тут не буде галасу, тому що для міського готелю величезний кост. Для обіду зразу мені дали номер в готелі. В принципі, ще не заселили о 13 годині, хоча офіційно з 14 заселення, годину радше заселили. Дякую. Зараз подивимося, який тут номер у цьому бюджетному готелі. Клеопатра Sunlight називається. Заплатив за нього 14 євро за добу. Тому дивимося, що ми можемо отримати, який номер за ці гроші. Так от, ліфти так виглядають, коридор, загальна зона. Номер 401 у мене. Давайте тепер подивимось, де я живу. Готель досить таки старий, по-моєму, в 2014 році він побудований. Може раніше, так виглядає ванна. Дивіться, готель не новий і, в принципі, потік туристів теж дає знати. Так, вода. Вода наче тепла. Тепла. Не знаю, як вона вночі, може, вона підігрівається, але вода тепла. Поки що. Можливо, вночі буде холодна. Так, душ. В душі, дивіться, такий бойлер є, тому, в принципі, не має бути проблем з гарячою водою. Так, що так от. Номер відверто скажу втомлений. Така картка з ключом, номер втомлений, шафа. Бачите, стареньке, все стареньке. Наче чисто, але стареньке. От дивіться. 4 ліжка, 4. В мене в Васа Хотель було 3, тут 4 ліжка. 2 здвинуті як подвійне і 2 так. Да, номер втомлений, але функціональний. Є балкон, індивідуальний кондиціонер, холодильник, телевізор. Власне, одна кімната, показував її щойно. Холодильнику нічого немає, але пообіцяли принести пляшку 1,5-літрову води при заселенні один раз. Так що так. Wi-Fi в номері платний, сказали, і от вид з балкону. Wi-Fi сказали $2 година або 3 євро, ой, 3 да, 2 євро година або 3 євро в день. Це там Клеопатра знаходиться, фортеця, і вид на автовокзал. Тут лежаки готельні, там басейн за стіною зразу. Там всякі кафешки привокзальні. Так це все виглядає. Тобто видно гори, видно фортецю Клеопатру. Ось тут бачите гори. Ще раз глянемо на номер. Дивіться, 4 кроваті. Ой, кондиціонер працює.
Так, ну от так от це виглядає. Телевізор невеликий, і люстри. Тепер подивимося територію, вийшов на вулицю, знову дивіться, де знаходиться автовокзал. От тут автовокзал, і зразу з автовокзалу вхід в готель. Sunlight Hotel. Клеопатра Sunlight Hotel, 3 зірки. Такий от корпус. Ну, територія готелю, зразу скажу, що максимально компактна, тому огляд буде невеликий самої території. Всього 2260 квадратних метрів, 94 номери. Архітектура типова для міської забудови Аланії. Готелю. Ось тут така тераса. Ресепшн, зайдемо, подивимося ресепшн. Ресепшн працює цілодобово, бачите, ресепшн, там зразу ресторан з цієї сторони огорожений. Магазини на ресепшені. Є також в готелі є свій хамам, є і сауна. Це платно все, і хамам, сауна платні. Ліфти. Отак от. Це ресторан так виглядає, я вже пообідав, обід вже вам зняв. Просто пробіжимося, тут по колу так пройдемося по бару, кава, чай і подивимось концепцію. Бачите, написано, що з 12 там виселені в 12, засел 14, з 11 до 21 працює бар. Там от кому цікаво, нажмете на паузу, концепцію почитаєте. Я її також в опис написав, але кому цікаво, можете подивитися. Зона басейну. Ось так, місце, де можна позасмагати, басейн, і тут столики також стоять, можна тут під'їсти біля басейну. Тобто ніяких великих зелених зон чи великих ігрових майданчиків тут немає. Анімації також ніякої немає. Басейн відкритий, там з дитячою секцією, бачите, зразу тут басейн, дитяча секція. Ну і столики ми по колу просто вийшли знову до входу, який ми знімали. Час вечері з 19 до 21. Це головний прийом їжі, ну тут найбільший вибір страв, як бачите. Знову ж таки, домінує рослинна їжа, але голодними ви точно не залишитесь. До речі, з 23 до 23:30 написано, що подають нічний суп. Я вже знімати не буду, ну але якщо гуляли містом, їздили на екскурсію, повернулися пізно, це просто не можу сказати, чи він там є. Так, тут картопля, м'ясо. До речі, на обід м'яса не було, були нагетси і соєві котлети. І взагалі не смачні, тут ще якесь м'ясо є. Курка. А так забіжу наперед, скажу, що в готелі також курки давали і дьонер давали, типу шаурма наша, і давали і інші, рибу давали. Але часто всього курка. Солодощі. Зараз ми подивимося, що тут на околиці біля готеля. Прийдемося до моря, покажу, де найближчий магазин. Взагалі побачите, куди тут йти, як далеко, що взагалі рядом знаходиться. Так що виходимо з готелю. Зараз, як я вже казав, готель зразу біля автостанції знаходиться. Ну, пішли подивимося. Ну, найголовніша фішка готелю – це, звісно, локація. Це головний козир Клеопатра Sunlight. Тому вийшли з готеля, повернули направо, йдемо в сторону пляжу. Бачите, це автостанція, зразу на автовокзалі міжміському. Тому тут звідси можна відносно дешево поїхати хоч в Анталію, хоч в аеропорт Газі-Паша, хоч куди завгодно. По дорозі до моря нас, скажу наперед, оточує купа дешевих всяких магазинів, типу BIM, А101, Шок. Трохи далі, там, якщо прийти до моря і звернути направо, там є великий Мігрос. Ну, це ідеально, якщо ви хочете докупити нормальної кави, фруктів чи води за цінами для місцевих, а не переплачувати в туристичних крамницях, тому можна в магазини ходити для місцевих, яких тут біля автовокзалу вистачає. Бачите, тут автобуси стоять, придорожні кафе всякі є. Я не знаю, як там по їжі, по цінам придорожних кафе цих не харчувався, тому не скажу, що тут як. Але майте на увазі, що воно є. Там таксі вон стоять. Така от прогулянка в нас буде до пляжу. До пляжу йти зразу, скажу, недалеко, але зараз все побачите.
Це ми зараз поки що ще на території автовокзалу. Зараз покажу вам, де зупинка є, якщо їхати там або в сторону центру міста, або в противоположну. Ну ось, до речі, ми підходимо, тут уже й зупинка, але ця зупинка це з центру. Коли ви їдете, тут можете вийти. Бачите, тут так якраз на зупинку ми проходимо. Тобто менше хвилини йти. Дивіться, яке чудо їде. Цікаво. Вон там, дивіться, де автобус стоїть, вон там зупинка, це в сторону міста. Зупинка така, це де автобус зупинився, і там буква Д, що там слова дур притомитися. Зараз вам ще також йдемо на переход, і я вже до магазину А101 тут рядом, він зразу там за деревами, де я не знаю, до нього вже йти не буду, я постараюся його збоку з дороги показати. Зараз перейдемо дорогу. Дивіться, там, до речі, з одної сторони, оце з нашого готеля, бачите, таким голубеньким світиться, там 101, А101 магазин, мережа. А напроти нього зразу там Мігрос знаходиться. Маленький, не Мігрос, вибачте, Carrefour знаходиться. Там Carrefour знаходиться невеликий. Вон дивіться, бачите, якщо там видно здалеку, там оце я зближив А101. Оце А101 найближчий магазин, він такий, як у нас АТБ, говорять, по цінах відносно дешевий. А через дорогу від нього зразу знаходиться Carrefour Express. Ну, Carrefour, скажу чесно, трошки подорожчий. А там туди трошки далі, там є Шок чи Бім, не пам'ятаю. І він довше працює, там вночі навіть щось можна купити. Трошки дорожче, але відносно по адекватних цінах. А ми йдемо в сторону пляжу, за магазин я вам розказав, де що найближче. Тому якщо щось в готелі у вас там не вистачає, чогось там по їжі чи по випить, можете завжди піти в магазин і, в принципі, купити те, що вам потрібно. Не треба купувати, не то, що не треба, кожен вирішує сам собі, кому як зручно, але я не рекомендую купувати в магазинах, тих, які при готелі. Хоча, в принципі, можуть і там, якщо торгуватися, або можуть вам запропонувати адекватну ціну. Але зазвичай в магазинах при готелях ціни будуть вищі, тому що вони орієнтовані на туристів. Просто не спіша вийшли, прогулялися, там щось там вантажать, якийсь ремонт в готелі роблять, вже інший якийсь готель. Обійдемо машину. Так, тому краще... Ой, господи. Тому вийти краще десь в магазин, там хвилину буквально пройтися і труби там вантажать, чуєте, як звуко. І собі нормально можна скупитися через те, що вам потрібно. Так, ідемо, тут уже дорога, вже бачите, вам видно море. Вже доходимо до моря. Моречко. Погода сьогодні хороша. Це, хочу сказати, в цьому готелі це знімається квітень місяць, кінець квітня. Погода зараз, як так квітень, шикарна. Так, переходимо дорогу, ось наші машини не видно. Тут теж якісь кафешки всякі. Вже цілу стежку витоптали, то вже сюди і піду. Не буду шукати там перехід. І дивіться, яка тут набережна. Зразу набережна, це пляж Клеопатра. У нас тут найближчий, по-моєму, шостий пляж, номер 6. Ось так виглядає набережна, красиво, до речі. Так, уже на місці. 5-7 хвилин, буквально не спішачи, і ми на легендарному пляжі Клеопатра. Так, сектор номер 6 підемо. Вхід сюди, до речі, на пляж, щоб ви розуміли, абсолютно безкоштовний. Платити треба тільки, якщо хочете взяти шезлонг і парасольку. В цьому сезоні на різних пляжах Клеопатри, на різних ділянках це коштує приблизно від 5 до 12 євро за комплект. Можна спокійно лежати на своєму рижнику, ось тут, де бачите, де вільна зона, собі спокійно лягаєте і це безкоштовно, ніхто вам нічого не скаже. Пісок тут, як бачите, такий крупний, вода кришталево чиста. Але майте на увазі, що на цьому саме пляжі глибина починається досить різко, вже за кілька метрів від берега. І тому отак от. Поруч є також на пляжі і душові кабінки, туалети, все обладнано, тому проблем ніяких немає.
так, вже на пляжі. Ти менше 5 хвилин, в принципі, все рядом, магазин рядом, пляж рядом, море рядом. Отже, все класно. Пляж чудовий, пляж Клеопатра. Ну так от. Бачите, який шикарний пляж. Сонце світить вже, люди купаються. Вода, як для мене, трошки прохолодна ще. Але, в принципі, купатися можна. Якщо зайти прохолодно, але потім вже купатися, то вже, в принципі, можна купатися. Я не знаю, скільки градусів. Вже, думаю, десь 21 градус, напевно, є води. Так що так от, відпочиваємо. Ранок в готелі. Сніданок з 7:30 до 10:00. Я вже пізно прийшов, вже близько 10:00, тому тут, бачите, майже нічого вже вибирали люди. Але що можу сказати, що сніданки тут досить таки співпікають навіть. Досить непоганий сніданок, дуже смачні булочки тут є. І як для сніданку непогано, я скажу. Сир нормальний, ковбаса, ну така собі, але сир нормальний. Яйця, все стандартно. Але, ну, бачите, овочі вибір є, салати є, сир є, оливки, маслини. Ну, в принципі, сніданки мені тут подобаються, непогані. От булочки теплі взагалі клас, шик. Пора переходити до підбиття підсумків перебування в готелі Клеопатра Sunlight 3 зірки. Я тут був, тільки вже сьогодні 14-й день, на 2 тижні взяв цей готель. За дуже-дуже низькою ціною я заплатив за 2 тижні всього 10 тисяч гривень, все включено. І зараз же подивлюся, чи взагалі варто сюди їхати, що тут хорошого, що поганого. Ну, скажу так чесно, що готель цей такий бідненький. По харчуванню, як за ці гроші, то нормально і навіть краще, ніж у Васа Хотел, в якому я знаходився ось буквально недавно перед цим готелем. Тому по харчуванню тут сніданки досить таки нормальні. Обіди взагалі ніякі, соєві котлети або нагетси, або і те, і те. Ввечері буває ще якась курка, риба і так далі, якщо з м'ясного. Заявлений, що є нічний суп, але його ні разу я не бачу. Вчора спеціально приходив подивитися, чи є нічний суп, його не було. Номер відносно нормальний, але меблі вже такі підгулявші, підушатані. Але щодня прибирають і за чистотою дивляться. З умивальника вода в день тече тепла, вранці вода не тепла, холодна, тому що вода нагрівається в тенах, які стоять на криші від сонця. І гаряча вода є лише тоді, коли є сонце. Але в душі стоїть такий міні-бойлер і гаряча вода є завжди. У вас індивідуальний свій бойлер, тому це також є такий от плюс. По харчуванню сказав. Місце знаходження. Готель знаходиться прямо біля автовокзалу центрального Аланії. Тому для когось це може бути мінусом, для когось це плюс. Хто приїжджає особливо десь на автобусі з Анталії, наприклад, не на трансфері, а на рейсовому автобусі. І прямо під готель, грубо говорячи, приїжджає, не треба нікуди йти їхати. До пляжу Клеопатра метрів 200-300, пішки менше 5 хвилин. Так як це автовокзал, тут дуже багато всяких, ось зараз покажу. Ось дуже багато всяких закладів харчевні, автобуси стоять, всякий фастфуд вокзальний. І магазини там трохи далі теж є. Вид з балкона, як бачите, на фортецю. У мене Клеопатра і на гори. Море он там прямо, якщо йти за автобусами, там по прямій за будинками не видно. Ось так, от там он знизу басейн. Його не видно, але є трохи лежаки. Але є от така особливість, ось дивіться. Така особливість велика готелю. Я зараз зближу, чуєте, там курочки. Тут живуть курі, півні. Бачите, їх видно. Ходять, гуляють. І от буває таке, що вранці або вночі півень кукурікає,
курі несуться, кричать. І таке відчуття, що ви не в місті, а десь якомусь у бабусі у селі. Тому так, є така особливість цього готелю. З курочками. Вранці мінарети вас будять, а трохи пізніше або вночі вас можуть півник розбудити. Ось так от. Завтра вже переїжджаю в другий готель і подивимося, що там. Вже взяв 4-зірковий готель, наперед забігаю. І вже потім трохи пізніше зніму на нього огляд. Що стосується цього готелю, то, як я вже сказав, плюси це відносно непогане розташування готелю, недалеко від центру, рядом пляж Клеопатра. Це великий плюс. З плюсів ще, сніданки досить таки непогані, вечеря так, нижче середнього, скажімо так, вечеря так. Є що їсти, голодними ви не будете, але так. Ще по мінусу, дуже великий мінус, це робота бару всього з 11 години дня до 9 вечора. Ось так от працює бар. З 11 до 9. Раніше він працював, кажуть, з 10 до 23, але була якась п'яна бійка і на цьому приводі якісь європейці з кимось збилися, може з росіянами, я не знаю. Коротше, була якась бійка. Здається, із Данії там хтось збився, з ким не знаю. І це все було по п'яні, і на фоні цього типу зробили бар всього з 11 години дня до 21 години. Розваг більше в готелі ніяких немає. Це такий готель міський, без розваг. Басейн є. Такі от нюанси. Це з мінусів. Це з плюсів, точніше, з мінусів. Це, так як я сказав, вже бар і відносно дуже погані обіди, харчування так собі. І оці для когось плюс, для когось мінус, колорит такий цікавий з курми. І автостанція для когось плюс, для когось мінус. Тому так. Кому б я порекомендував сюди їхати? Напевно, тим, кому все рівно на умови де жити, хочуть дешево провести час, дешево десь заночувати. Якісь ремонти вже йдуть. Дешево хочуть переночувати і основний час будуть проводити або на пляжі, або десь у місті. На таких можна приїжджати, в принципі, якщо хочете зекономити на проживанні. Тому що за ці гроші, якщо така ціна буде і далі, якщо ви знайдете за таку приблизну ціну, як я купував, то в принципі можна тут залишитися. З контингенту, відповідно, також за те, що ціна дешева, тут або, скажімо так, більшість із Росії це 50-60 плюс контингент, або досить такі з маргінальних, небагатих, маргінальні небагаті туристи з Європи. Такі, які люблять випити, і в принципі це їхня єдина забава. Тому контингент такий специфічний. Але якщо вам на це все рівно, якщо ви або десь віддалено працюєте, або приїхали чисто на море ходити, в готель не проводити час, то в принципі нормально. З дітьми сюди не рекомендую, тому що для них буде нудно і немає тут що дітям робити. Особливо враховуючи навіть інтернет у лобі безкоштовний, по готелю платний. В номерах коштує він 3 євро, 2 євро за годину, 3 євро за день. Тобто з інтернетом така от штука. Тому якщо у вас немає свого мобільного інтернету, можете в лобі в принципі сидіти. Наче все розповів. Залишайтеся на каналі Свідомі Мандри. Дивіться мої огляди готелів, також дивіться мої інші відео. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити оновлення. Пишіть коментарі. Якщо у когось які є питання по цьому готелі або по інших, яких я був, на яких є огляди, задавайте питання, з радістю дам відповідь. Всім пока-пока.